Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Переходимо до наступної теми. Будемо говорити про порушення прав і свобод на окупованих територіях. В нашій студії є гість. Це Андрій Гнида, аналітик Центру правових та політичних досліджень СІМ. Вітаємо вас. І сьогодні, власне, було презентовано на національному рівні дослідження, яке має назву «Перешкоди в реалізації прав і свобод на окупованій території Кримського півострова і тимчасово непідконтрольних територіях Донецької та Луганської областей», яке підготував, власне, Центр правових та політичних досліджень СІМ та Українська Гельсінська спілка з прав людини. Розкажіть нам, будь ласка, про це дослідження, власне, коли воно було проведене і які питання ви вивчали? Якщо взяти десь подумати про історію, то загалом ми над цією темою почали задумуватися в 2015 році. Просто для глядачів, я є представником регіональної організації, ми є у Львові, так? Для тих, хто розуміється, то десь знають, що Львівська область і внутрішньопереміщені особи, тобто кількість внутрішньопереміщених осіб на Львівщині не така велика, та в порівнянні, наприклад, з тими, хто зареєстрований у Харківській області, Одеській, Херсонській, Донецькій, Луганській на контрольованих територіях. Але все ж таки там є. Да, безумовно. І це був свого роду такий винятковий для нас досвід. Але ми отримали відмовне рішення у одному з районних судів міста Львова. Причому рішення, наша клієнтка – це була мешканка Криму. Так, в неї постало питання, їй треба було зареєструвати народження своєї дитини. Народження відбулося вже тоді на окупованій території України. Відповідно, ми отримали відмовне рішення в 15-му році, причому рішення було постановлене суддею, який сам є внутрішньопереміщеною особою. Але, ви знаєте, коли ми почали вдаватися до юридичних тонкощів питання, то загалом... Це стосується, скоріш за все, недосконалості законодавства. Ви знаєте, як фахівець, як правник, суддя, напевно, був правий, тому що він, може, написав там, на перший погляд, дуже багато таких речей, які можуть дратувати. Наприклад, він не був впевнений, що це саме дитина цієї особи. Відповідно, треба було генетичну експертизу. Розумієте, час, гроші. Говорити про це для нашої клієнтки взагалі було просто неприйнятно, нестерпно. Але з точки зору самої якої юридичної практики, загалом він зробив свою дуже роботу добре, як спеціаліст. І ми тоді поставили собі запитанням, а чому все-таки так відбувається? Держава Україна задекларувала, Крим – це Україна, території ОРДЛО – це так само Україна, усі мешканці, усі громадяни – це так само Україна. Але ми тоді дивимося, але коли ми говоримо про фіксацію, про реєстрацію актів громадянського стану, це народження, смерть, шлюб і так далі, чогось громадяни України трактуються по-різному, так? Для одних – присутня адміністративна процедура, фактично сервіс, та мінімум державного втручання, 4 години затрати вашого часу, і ви собі і без проблем, маєте. Безумовно. І друга категорія громадян України, які і так вже в скрутному становищі, наш імператив був такий, ці люди там знаходяться не по своїй волі. І держава Україна, навпаки, мусила би тут застосовувати таке поняття, може, навіть як позитивна дискримінація. Тобто, навпаки, шукати якісь виходи, які би ще би полегшували їх становище. Але якщо ми говоримо про факти реєстрації цивільних станів, громадянських станів, на жаль, так не є. Практика якраз показує, що вона пішла по ускладненню. Так, держава Україна, ми не можемо сказати, що взагалі державні органи нічого не робили. Наприклад, була змінена судова процедура. Спеціально під ці випадки була прийнята спеціальна стаття в цивільно-процесуальному кодексі, яка сказала, що ці справи мають розглядатися невідкладно.
однією з тем, яке ми досліджували, чи дійсно це проводиться невідкладно. І, якщо чесно, ми дійшли до таких висновків. І, зрештою, після того, як ми презентували наше дослідження на регіональних круглих столах, саме в тих областях, де є дуже великий досвід праці з внутрішньо переміщеним, я маю на увазі Харків, Одеса, юристи твердили в один голос, в найкращому випадку це є 3 дні, в кращому випадку. Це про ті області, де, як то кажуть, навіть був вжитий така метафора, а у нас ці справи на потоці. Ну, знаєте, хто адвокати десь зрозуміють, що таке в суді справа на потоці? Ну, це ж це ж не конвейер. Складнощі. Так, ми навіть бачимо, що до деякої міри в даному випадку можна говорити про певну профанацію, якби навіть практичної діяльності судді. Ми ще раз задалися ще одним питанням. Ну, наприклад, чому працівник РАЦУ має відмовити громадянину України, який приїхав з території Кримського півострова або з Ордлу, та, за відповідним свідоцтвом? Тому що є відповідний закон, який говорить, що всі акти, які прийняті цими властями, окупаційні, фактично це окупаційні власті, правильно, так воно є, і Україна не має права визнавати цих документів. Це правильна правова позиція, вона не суперечить міжнародним стандартам. Ми, як суверенна держава, захищаємо свою територію, свою цілісність таким чином. Це правильно. Але з іншого боку, ми декларуємо, і ми знаємо, що це наші громади. Правильно, але ж тоді ми, знаєте, на момент, скажімо так, ми дослідження проводили станом на 30 січня 2017 року. На цей момент в Єдиному державному реєстрі судових рішень ми знайшли трошки більше, ніж 5,5 тисяч судових рішень по цих категоріях справ. І після їхнього аналізу зрозуміло, що фактично, не то, що переважно, більшість, понад 90% рішень ґрунтувалися виключно на показаннях заявника, тобто на оцій заяві, що подається, і на тих же документах, які ставили підставою для відмови у РАЦІ. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що судді зараз фактично виконують ту функцію, яку мають виконувати працівники РАЦУ. Який має бути розглянутий, принаймні, механізм врегулювання цього питання? Сьогодні ми знаємо, що відбувся круглий стіл на цю тему, і відбувся він якраз у профільному міністерстві, Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньопереміщених осіб. Чи були розглянуті певні компромісні шляхи? Безумовно. Ви знаєте, з одного боку дискусія була дуже жвавою. Вона не була простою. Це безумовно, але це є нормальна ілюстрація того, яким є, зрештою, відношення навіть у суспільстві до цієї тематики. Зокрема, одна з учасниць круглого столу, наприклад, чітко стверджувала, що в її юридичній практиці вона дуже часто зустрічається з людьми, які, наприклад, мають таку позицію. А чого взагалі щось покращувати чи щось полегшувати для вихідців з Криму чи вихідців з Ордло? Всі патріоти тут. А чому вони там? Така думка є. І зрештою, я так думаю, що десь навіть оце питання, яка процедура має бути, воно деколи навіть лежить не тільки в якійсь частині юридичної полеміки, а саме більше готовності політичних еліт до прийняття певного рішення. Це сьогоднішня дискусія це показала, але ми дуже втішені, що зрештою йшло обговорення і щодо вже напрацювань, які має наша організація, тому що ми зробили не тільки дослідження, так? Ми досліджували не тільки проблему, а так само думали, яким чином це можна все-таки вирівняти цю ситуацію, врегулювати її. І завдяки нашим колегам з Української Гельсінської спілки з прав людини був напрацьований варіант вже фактично готового законопроекту. І ми дуже втішені, що сьогоднішнім вислідом цього круглого столу стало, нехай це буде якийсь проміжний етап, але з'явилася певна воля вже у державному органу створити робочу групу, яка візьме за основу напрацьований правозахисниками варіант законопроекту. Вони готові його оприлюднити для громадського обговорення, тобто запустити механізм громадського обговорення. Що це буде означати? Що десь
за місяць часу, після врахування усіх позицій, а до робочої групи будуть однозначно залучені і представники різних профільних міністерств. Ну, наприклад, зокрема, сьогодні навіть висловлювався думка, що обов'язково до робочої групи треба включати представників міжнародних організацій, ну, наприклад, таких як ЮНІСЕФ. Так? Тому що ці питання, які ми сьогодні розглядали, однозначно, дуже велика частина з них – це щодо забезпечення прав дитини. Так? І вони там обов'язково будуть. Будуть представники представництва президента у Автономній Республіці Крим, прокуратури Автономної Республіки Крим, Міністерство освіти, тому що, знову ж таки, ці питання тягнуть за собою в подальшому отримання освіти, отримання відповідного документу. Безумовно. Хоч це називається народження та смерті, але, розумієте, це навіть для нас це було більше так показати цю проблему символічно, бо це початок земного життя, якби кінець земного життя, але з точки зору юридичної, це є нашарування дуже багатьох інших проблем і реалізація інших прав. Процес отримання паспорта громадянина України, що з цим пунктом? Не досліджували, але, можливо, ви щось про це знаєте. Наскільки це є проблемою на сьогоднішній день для жителів окупованої території? Ми знаємо, що по тій інформації, яку, зрештою, я зараз можу тільки судити по тій інформації, яка оприлюднювалася саме на круглих столах по обговоренню. Дійсно, так само представники Державної міграційної служби, які були присутні, вони так само говорили про те, що законодавство так само не є дуже однозначним в даному випадку. І навіть в дуже очевидних випадках ці особи, які звертаються до них за отриманням вже нових українських паспортів, можуть наражатися, скажімо так, на те, що вони довший час, набагато довше отримуються. Ну, зокрема, один з був з випадків, коли людина чітко ствердила, що вона вже 3 місяці очікує на цей паспорт, коли загальний порядок – це до місяця часу. Оприлюднювалися так само такі факти, що загалом самі працівники адміністративних органів, в тому числі і Державної міграційної служби, просто трактують те, що люди примусово змушені там, вони не отримують там громадянство. Це просто примус є окупаційної влади, інакше неможливо. І згідно нашого ж українського законодавства, це отримання такого громадянства, воно не створює ніяких юридичних наслідків, воно є незаконним. Ми знаємо, що були оприлюднені такі факти, що людям відмовляли тільки на підставі того, і в рішеннях писали органи Державної міграційної служби, ви ж маєте подвійне громадянство, ви прийняли російське. Значить, ви відмовилися автоматично від українського. І ми вважаємо, що це надзвичайне порушення прав наших громадян. Які, безумовно, вони і так там в важкому становищі. І більше того, отримання саме українського паспорта жителю з окупованої території, чи то Донбас, чи то Крим, це великий ризик. Безумовно, напевно, так. Навіть для життя. Наскільки сьогодні багато таких випадків, коли жителі окупованих територій їдуть на підконтрольну Україну, аби свідоцтво про народження зареєструвати свідоцтво. Я думаю, що статистика, напевно, вас не дуже вражить. Верніше, статистика є вражаючою. По дуже приблизних підрахунках ми нарахували, що з моменту початку окупації на кінець червня 2017 року це понад 372 тисячі випадків, які були зафіксовані тими псевдоорганами окупаційної влади Російської Федерації в Криму і псевдоорганами ОРДЛО. Так? За даними Мін'юсту, за період з лютого 2016 по 2017 і до червня внесено трошки більше 31 тисячі записів. Ми десь оптимізуємо таку цифру. Тобто десь 18% фактів, які сталися на окупованих територіях, є задокументовані згідно українського чинного закону. Так, от сьогодні могла пролунати і думка. А що ж ви хочете? А може тільки
ця п'ята частина захотіла скористатися і приїхати. Але ж, ну, ми розуміємо, що складнощі в процедурі є. Безумовно, які починаються від моменту перетину лінії розмежування до моменту, коли людина попадає сюди, вона, ну, це треба теж ще зрозуміти, чому всі йдуть до РАКСу і там отримують, а ми йдемо до РАКСу, щоб отримати відмову, тоді піти в суд. В суді добити, в суду так само надати якісь докази треба. Це ж все-таки не адміністративна процедура, там дотримуються певні формальні правила, та зрештою треба володіти якимось мінімумом юридичних знань. Не ж всі можуть собі дозволити звернутися до фахового адвоката, а цій категорії громадян безкоштовна допомога не належиться. Не всі знають, що є хороші правозахисні організації, такі як, наприклад, та ж сама Українська Гельсінська спілка, Кримська правозахисна група, Кримсос, Донбас, СОСТА, які теж надають допомогу в межах, але ж до них так само одиниці звертаються. Хвилинка залишається у нас. Які конкретні конструктивні кроки заплановані у врегулюванні цього питання, окрім створення робочої групи, про яке ми вже сьогодні говорили? За вашими прогнозами, взагалі, коли ця проблема може бути врегульована? Не хочу давати ніяких тих, тому що все залежить. Ми можемо десь думати про таку перспективу, що може за 2 місяці це буде готовий проект законопроекту, який буде готовий як такий попасти у стіни Верховної Ради України. І там теж може бути допрацьований. Ми розуміємо, на жаль, як говорити про наші зусилля, Центр правових та політичних досліджень СІМ, напевно, не може гарантувати, що він може пропрацювати в парламенті. Але навіть сьогоднішня дискусія показує, що ця тема надзвичайно є цікава. Надзвичайно є актуальною для дуже багатьох, в тому числі і політичних сил, були присутні представники депутатів. Будемо сподіватися, що ми знайдемо дуже багато однодумців. Дякуємо вам дуже за цей ефір. Андрій Гнида, аналітик Центру правових та політичних досліджень СІМ, був гостем нашої студії. Програми «Важливо про». Перериваємося на рекламну паузу. Побачимося за кілька хвилин. Дочекайтеся.